Нещасний випадок, що стався з Максимом, влітку 2017-го розділив життя родини на до і після. Відпочинок в аквапарку закінчився для хлопця жахливо. Спуск з водної гірки, невдале падіння, як наслідок перелом хребта та забій спинного мозку. 1 августа була операція в нього в Ужгороді. Тобто у нього перелом хребта, операція пройшла успішно. Ну, там пластини йому поставили, укріпили. Ну, якби тільки діло в тому було, як кажеться, організм молодий, то би мало зростися, зажити. Ну, там пішла, просто там пішов забій спинного мозка, тому у нього ноги паралізовані. Не в туалет він сам не може ходити, все там паралізовано. З літа Максим в інвалідному візку. Однак хлопець не втрачає надії на те, що дуже скоро знову встане на ноги та навіть зможе продовжити займатися футболом. До мене майже кожен день приходять друзі, вони мене підтримують. Граємо PlayStation, комп'ютерні ігри, розмовляємо. Ми дружимо з першого класу. Я приходжу десь раз... 3 рази в неділю. Я бажаю йому міцної підтримки, щоб в нього було, щоб він не здавався, скоріше ставав на ноги та приходив в наш клас. Ми його там дуже чекаємо. Мама Максима вдячна усім, хто їх підтримує та допомагає. Спортивний хлопчик, в школі усіх змаганнях участвував, де можна. Футболом 7 років займався. От. Даже, знаєте, дуже тяжко, тому що мати здорову дитину і тепер бачити, в якому він стані, дуже тяжко. Максим пройшов 2 курси реабілітації. Вже є і перші результати. Зараз хлопець може самостійно пересісти з візка на ліжко та навіть навчився згинати ноги в колінах. На Миколая, там чудотворець Миколай нам послав, Бог поміг, що він от лежав тут, і він нас покликав, і вже лежачи, він показав, що в нього ножка вже, тобто ногами він вже може згинати в колінах. Недавно був в церкві та приїхав, то ногу почав піднімати по чуть-чуть, то піднімає тепер ноги. Один курс місячної реабілітації коштує 90 тисяч гривень. Скільки ще потрібно таких курсів, поки сказати важко. Рідні Максима просять допомогти усіх небайдужих. Лише від спільних зусиль залежить, чи зможе хлопець жити повноцінним життям. Я мрію все ж таки повернутися, вийти на поле і стати футболістом.